Вітання, країно, і всі, хто нею захоплюється та пізнає. Я Валерія Мікульська, а це Tour de Ukraine, ваш зручний путівник у мандрах Україною. І вони тривають. Поїхали! Готуй сани влітку! Ви ж, напевне, чули це прислів'я. Так от, в Україні є містечко, де його сприймають буквально. І впродовж цілого року пропонують туристам відчути олімпійський екстрим, не чекаючи, доки випаде сніг. І це санна траса у Кременці. Кременець – транзитне містечко. Можливо, ви не раз минали його, їдучи до Карпат. Воно тягнеться вздовж дороги. Маленьке, районне, але на кілька віків старше за Тернопіль. Кременець згадується ще з 13 століття, а тому тут повно пам'яток. Розкішний ієзуїтський костел, руїни старого замку на горі і ще ціла найбільша спортивна санна траса країни. Вона знаходиться на околиці містечка. Колись олімпійська – стратегічно важлива спортивна база. Ще кілька десятиліть тому у Кременці готували саночників для всесвітніх спортивних змагань. Ще дотепер тут відточують уміння імениті спортсмени. Але нині база напівтуристична, тож туди впускають і просто любителів спортивного екстриму. Дістатися Кременця найшвидше від Тернополя. Це всього година їзди на автобусі чи автівкою – 70 кілометрів. Катання на трасі платне, але недороге. І ще, Кременець – транзитне містечко, тож можете не хвилюватися, там є де перепочити і пообідати. Замок Бонна, печери і Дівоча гора. Цей район мега насичений на туристичні локації. Набирайте Кременець на порталі Зручно Тревел і обирайте свою. Не чекайте, збирайтеся в дорогу і накопичуйте враження й емоції. Прощаємося всього на тиждень і згодом продовжимо свій Tour de Ukraine. Па!